Про це повідомив сьогодні в головному управлінні ДСНС в Запорізькій області на міжвідомчій прес-конференції Віктор Захарчук, тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Це 7 закладів загальної середньої освіти, школи і 4 дитячих садки. Крім цього, ще у нас є окремі групи в класах, окремі групи в закладах дошкільної освіти, кілька груп у закладів професійно-технічної освіти. Ну, це коли виявляється позитивний тест у або працівника педагогічного, або дитини. На сьогоднішній день, щоб, скажімо, масових спалахів таких немає, ви знаєте, якщо, наприклад, у класі виявляється хоч одна дитина, то цей клас обов'язково йде на самоізоляцію на 14 днів. Безпечні умови на сьогоднішній день тільки спільними зусиллями органів місцевого самоврядування, виконавчої служби, органів управління освітою, колективів закладів освіти сприяють тому, що на сьогоднішній день ви знаєте, що Запорізька область знаходиться у зеленій зоні.